Розвивати туризм попри карантинні обмеження намагається Італія. І от власниця одного із старовинних італійських маєтків перетворила його на віллу для самоізоляції. Це самоізоляція мрії. Винороби вкладають кошти у розвиток онлайн-продажів. А власники крамничок у містах радіють, що туристи поступово поновлюють свої подорожі, навіть попри зростання хворих на ковід. Розкішний карантин у тисячолітньому замку, пропонує власниця вілли в італійській Тоскані. Ідея такого бізнесу з'явилася тоді, коли Італія, як і майже уся Європа, запровадила суворий карантин. Туристів у замку стало мало, але з'явилися охочі пересидіти обмеження не у місті, а на природі. Тут для цього є всі умови, розповідає власниця. На території замку є капличка, багато місць для прогулянок, так, щоб гості не перетиналися одне з одним. Важливо лише, щоб вони приїхали. Локдаун справді ускладнив різні моменти і в різних напрямках. Наприклад, людям стало складно приїхати в іншу країну. І наша найбільша турбота – це туристи з-за меж Європи, які не можуть дістатися Італії. Думаю, має бути якась згода серед світових держав, що міжнародне сполучення економічно важливе. І його треба відкрити якомога швидше і зробити якомога безпечнішим. Для тих, хто знудиться у старовинному замку, пропонують мистецькі та кулінарні майстер-класи, а також дегустацію вина. Її забезпечують місцеві винороби, чий бізнес також постраждав від карантинних обмежень. Продажі італійського вина впали на 4%. Це перше падіння продажів за 30 років. Тут у винарні ми продовжували працювати і під час карантину. Адже природа ніколи не зупиняється. Ми мали дбати про наші виноградники. Тим часом поліпшили наш веб-сайт, створили привабливішу сторінку, де люди могли заповнити спеціальну онлайн-форму. І тоді ми локально доставляли вино у всі ці довколишні селища і містечка. Також робили різні знижки, щоб збільшити продажі і отримати замовлення. Здебільшого вони були із країн Європи. Сподіваються, що бізнес оживатиме і підприємці більших міст. Це власники ресторанів, барів і сувенірних крамниць. Італія – одна з тих країн, що найбільше постраждала від коронавірусу і однією з перших запровадила суворий карантин. Порівняно з минулим роком, туристів у крамницях у п'ятеро менше, зізнається продавчиня магазину вінтажного одягу в італійському місті Сієна. Жінка сподівається, що надалі клієнтів принаймні не меншатиме, адже Тоскана – один із найпопулярніших серед туристів регіонів Італії. Нонна Стефанова, 5 канал.